США квартали міста уявляють собою своєрідний колаж людей з різним кольором шкіри та мови. І тепер майже неможливо відрізнити продукт домашнього виробництва від товарів, завезених з найвіддаленіших куточків нашої планети. Financial markets are so tightly linked that the devaluation of an obscure currency in a remote part of the world sends the financial markets in New York into a tailspin for a day. Фінансові ринки настільки переплились, що знецінення якоїсь маловідомої валюти на краю світу викликає тимчасовий хаос на Нью-Йоркській фондовій біржі. For those of us in education, this new century suggests a burdensome responsibility. Part of the learning process of becoming an educated person now must involve opening the lives and minds of students to the wonders of the new Oz. Що стосується нас, освітян, то нова епоха накладає на нас обтяжливу відповідальність. Частина процесу пізнання, становлення освіченої людини, повинна стати відкриттям життя і розуму студентів до сприйняття чудес нової країни Оз. One of my favorite writers is essayist and children's author E.B. White, who managed to strike a wonderful balance between nostalgic appreciation for the past and a visionary excitement about the possibilities of the future. Один з моїх улюблених письменників, есеїст і дитячий автор Елвін Брукс Уайт, зумів знайти, як на мене, оптимальний баланс між ностальгічним сприйняттям минулого і візуальним захопленням можливостями, що несе в собі майбутнє. His story, Stuart Little, caused quite a stir among readers when first published in 1945, because it lacked the clear, positive resolution expected from children's stories. The book, about the adventures of a mouse named Stuart Little, follows Stuart as he searches for the bird Margello, who embodies what Stuart considers to be the essence of all that is good and beautiful in the world. Його оповідання «Маленький Стюарт» викликало цілу бурю зворушливих переживань серед юних читачів, тому що в ньому була відсутня чітка позитивна резолюція, яка зазвичай очікується у дитячих оповіданнях. Ця книга розповідає про пригоди Миші Стюарта, який марно намагається відшукати Марджело, свого синього птаха, який для нього суть всього найгарнішого і найкращого у світі. At the book's end, the mouse has had a series of misadventures, but is still wandering in the world and has not found Margello. У кінці оповідання з героєм трапляється низка невдалих пригод, проте він вперто продовжує мандрувати у пошуках своєї мети, але Марджело так і не знаходить. After reading Stuart Little, a young girl named Jill wrote to White expressing her concern that the mouse had both failed in his search and had not made his way home. Прочитавши оповідання, дівчинка на ім'я Джил написала автору листа, в якому висловила стурбованість щодо невдалих спроб миші у досягненні мети, і що найгарніше – неспроможністю повернутися додому. In reply, White wrote, Stuart Little is the story of a quest or search. Much of life is questing and searching, and I was writing about that. If the book ends while the search is still going on, that's because I wanted it that way. Вайт відповів такими словами. «Маленький Стюарт – це оповідання про справу до пошуку, тому що багато часу в житті людини припадає на пошук, а я про це і написав. Чому книга обривається в той момент, коли пошук ще триває? Тому що я так хотів». As you grow older, you will realize that many of us in this world go through life looking for something that seems beautiful and good, often something we can't quite name. In Stuart's case, he was searching for the bird Margello, who was his idea of beauty and goodness. Whether he ever found her or not, whether he got home or not, is less important than the adventure itself. І коли ти підростеш, то зрозумієш, що багато з нас у цьому житті йдуть по світу у пошуку чогось гарного і доброго, часто чогось, що ми навіть не можемо собі пояснити. Стюарт шукав свого птаха, свій ідеал краси і доброти, а знайшов він його чи ні, повернувся додому чи ні, є менш важливим, ніж сама пригода.
As we think of the futures of the students for whom we have responsibility, we know that we have little control over whether they find their Margello, and in some ways, whether they ever make it back home, in whatever sense we think of that expression. І ось тому, коли ми думаємо про майбутнє своїх студентів, за яких ми несемо відповідальність, то усвідомлюємо, що ми не вплинемо на кінцевий результат їхнього пошуку свого синього птаха, свого Марджела, і тим більше на повернення додому, по якому сенсі не трактували цей процес. But we can do a great deal to prepare them for the adventure of searching for goodness, beauty, and personal satisfaction. Але ми можемо багато зробити для того, щоб їх підготувати до пригод пошуку добра, краси і персональної сатисфакції. How we go about that is the stuff, curricula, student activity programs, and institutional partnerships are made. Для цього ми створюємо відповідні навчальні плани, заходи для студентів і міжвузівські партнерства. But in this 21st century world, much of that adventure must involve learning to live comfortably with other peoples and cultures in our now global village. На мою думку, у 21 столітті більшість цих пригод повинні включати поняття навчання спільному, комфортному життю з іншими народами і культурами у нашому глобальному домі. I am proud of the partnership that we've established here in Rehovich, and I look forward to its long and prosperous future. Я пишаюсь партнерством з Дрогобицьким університетом і сподіваюся, що в майбутньому співпраця буде плідною і тривалою. Again, thank you for this distinguished award. I now proudly consider myself an alumni of your outstanding university. Thank you. Ще раз дякую вам за цю високоповажну нагороду. Відтепер я з гордістю вважатиму себе випускником вашого видатного університету. Дякую. Ваші аплодисменти будемо вважати вдячністю доктору Армстронгу за те, що він влився в сім'ю докторів, професорів Дрогобицького державного педагогічного університету. Я хочу побажати від вашого імені, від себе особисто, йому всіляких успіхів в житті і хочу йому подарити цю книжку «Україна», яка тільки вчора вийшла величезним друком в харківському видавництві. Тут всі області України представлені красивими фотографіями і англійським текстом. Вже по традиції зараз прозвучить гімн Дрогобицького державного педагогічного університету. Потім робимо перерву 10 хвилин і продовжуємо роботу вченої ради. Thank you.
Перерва 10 хвилин.